Це торгові ряди центрального ринку Тернополя. Контролер Михайло Прокопів каже, щогодини перевіряє, що промислові кіоски були зачинені. Тільки дозволено торгувати у нас мобільними телефонами, засобами зв'язку і продовольчими групою товару. Промислова група у нас закрита повністю. Житель Тернополя Тарас Пилипчук каже, через те, що кіоски на ринку не працюють, не може купити потрібні йому товари. Мені потрібні саморізики, мені потрібно поміняти шину для бензопили, і мені потрібно ремінець купити для дружини. І зараз, відповідно, я такий приїхав з іншого району Тернополя сюди, власне, і типу такий здогадався тільки в кінці, що локдаун. Оксана Гончарук з Великих Гаїв каже, приїхала на ринок купити дитяче харчування. Одяг бачу закритий, продукти деякі відкриті. Може, дійсно зменшиться захворюваність і, дасть Бог, все буде добре. Директорка однієї з ресторацій міста Юлія Кравців каже, в закладі організували доставку і самовивіз страв. Ми працюємо на самовивіз і на доставку. Ми змушені так робити і відмовляти нашим гостям в обслуговуванні, у відвідуванні закладу. А це шоста школа Тернополя. Директор Олександр Остапчук розповідає, за час карантину для дистанційної роботи закупили 6 веб-камер. 4 з них купили батьки учнів, ще 2 – спонсор. Зараз вчителі можуть проводити уроки як зі школи, так і з дому. Суперечок ніяких немає, всі розуміють, яка ситуація і в країні, яка ситуація в місті. Ми все-таки розраховували, що ми з понеділка вийдемо в школу, всі були налаштовані позитивно, що буде добре, але ми розуміємо ситуацію, яка склалася. Але вкотре хочу заявити, що дистанційне навчання, нехай нам всі спеціалісти, які зосереджені на дистанційному навчанні, як би вони не стверджували, що це позитив, що це одна з форм, прекрасних форм навчання, ми всі розуміємо, що в початковій школі це взагалі є такою дрібненькою формою навчання для певної кількості дітей. В середній і старшій школі це знову ж так само дуже складно. 6 січня міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що комісія з надзвичайних ситуацій ухвалила рішення не вводити посилений карантин, бо в місті були низькі показники захворюваності. А вчора, 10 січня, він сказав, що карантин в місті запровадять. Я вважаю, що ситуація з захворюваністю на коронавірус у кожному місті різна. У Тернополі вона не є критичною. Однак Кабінет міністрів вимагає дотримання локдауну одночасно у всіх містах України. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.